До Дня Металурга. Спецпроект 34-го каналу «Залізні люди». Люди, для яких професія – це натхнення. Люди із залізним характером та палкою душею. Заступник директора з контролю якості Дмитро Чайка. Металургія нового покоління. Ці слова для Дмитра знакові. Він прийшов на найновіший в Україні металургійний комплекс, коли той ще тільки будувався. З 2011 року я працюю на заводі, руководив участком шифтовий двор. Проработал я в этой должности 2 года, после чего перевелся в инженера технологии, после чего работал начальником отдела, после чего уже стал замдиректором по обеспечению качества. Моя задача – обеспечить выпуск качественной продукции, чтобы она соответствовала всем требованиям продукта, который предъявляет наш заказчик. 10% своей продукции мы отправляем на экспорт множеству клиентов по всему миру. С каждым клиентом мы согласовываем требования на продукт. Кожного вони індивідуально. Дмитро та його команда реалізували безліч проєктів, щоб підвищити якість сталевої заготовки для труб та залізничних коліс, запровадити на заводі кілька нових марок сталі. Кілька років тому Дмитро Чайка захопився велоподорожами. Приятелі, знайомі купили велосипеди, всі, всі. Мені не залишилось вибору, теж спробувати цю штуку. Тепер життєвий шлях металурга вимірюється ще й велосипедними маршрутами. В Карпати ми їздимо, тобто на поїзді відправляємося на начальну точку, і там неділю ми їздимо по городам, по замкам, путешествуємо теж з палатками, якби майже на повному самообеспеченні. Дмитро Чайка. Понад 3000 кілометрів українських доріг за плечима. Понад 8 років у металургії. В Україні майже 300 тисяч металургів щодня підкорюють вогняну стихію металу. Залізні люди. Яскрава професія. Яскраве життя.